Вітаю в ефірі телеканалу Репортер Студія. З вами Крістіна Черновалова. І сьогодні ми спілкуємося про новий механізм видачі інсуліну людям, які від нього залежні, які його потребують, усі переваги та недоліки нововведень. До нашої студії сьогодні завітала Оксана Рокунець-Сорочан, начальник управління організації медичної допомоги. Вітаю вас. Вітаю. Отож, розпочати студію хочеться з того, як було до. Як зараз? Які нововведення для людей, які потребують інсуліну, які від нього залежні, та чого їм чекати вже з наступного тижня? Дякую за запитання. Воно є на сьогоднішній день, напевно, одним із важливіших і найпріоритетніших, які є в системі охорони здоров'я. Ми говоримо про те, що з 1 січня 2021 року по 30 вересня 2021 року ми працювали по постанові Кабінету міністрів 47. Це деякі питання виділення субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетам на підтримку медичних закладів та реалізація деяких заходів в мережі, медичній мережі. Саме в рамках даної програми наша Одеська область було отримано 77 мільйонів та 18 тисяч на питання реімбурсації або відшкодування вартості інсулінів, які отримують наші хворі в аптечній мережі. На жаль, 30 вересня дана програма закінчує працювати, і ми отримуємо згідно постанови Кабінету міністрів 845, яка вийшла і вступає в силу з 1 жовтня 2021 року. Це питання реімбурсації інсулінів і, скажімо так, основні три кита, які постанова регламентує. По-перше, у нас адміністрування даної програми реімбурсації переходить до Національної служби здоров'я України. Друге, у нас буде максимально змінений маршрут пацієнтів, як ті, що потребують лікарського засобу інсулін і являються хворими на цукровий діабет першого і другого типу. І ми говоримо про те, що у нас змінюється, стає обов'язковим, це ведення електронних медичних записів як лікарями первинної ланки, так і лікарями вузькопрофільних спеціалізованих закладів. Я зараз говорю про лікарів-ендокринологів, як дорослих, так і дитячих. Особливості є те, що вони починають формувати і видавати як електронне направлення, так і електронний рецепт на отримання інсуліну в аптечній мережі, а також це ведення особової медичної карти хворого, де буде так називаємий медичний план лікування. На сьогодні без оформленого медичного плану лікування не можуть хворі отримувати електронний рецепт направлення. І механізм реімбурсації інсулінів буде розпочинатися з того, що сімейні лікарі повинні передивитися реєстр інсулінозалежних хворих, які вони обслуговують на території, з якими укладена декларація, або навіть не укладена декларація, але дані люди, які потребують препарату інсуліну, лікування препаратом інсуліну, проживають на території і обслуговуються тим чи іншим в межах того чи іншого медичного закладу. Далі по електронному направленню людина може звернутися в будь-який лікувальний заклад спеціалізований, в якому є вузькопрофільна спеціальність лікар-ендокринолог. Дозволено на сьогоднішній день лікарям-ендокринологам і дорослим сформовувати і опрацьовувати плани лікування як для дітей, так і для дорослих. Особливістю є те, що для формування медичного плану лікування не потрібна присутність того чи іншого хворого. Тобто лікар може сформувати план лікування, а вже інші тонкості, там виписування електронного рецепта і внесення якихось там персональних даних, вже потрібно вже залучення самого хворого. Далі лікар-ендокринолог виписує електронний рецепт, і людина звертається в аптечний заклад, отримує сам інсулін по даному рецепту. По програмі реімбурсації відшкодування інсулінів з 1 жовтня буде здійснено Національною службою здоров'я. І хочеться додати, що окрім реімбурсації препаратів інсулінів, програма реімбурсації взагалі Національної служби здоров'я буде розширена і будуть додавлені лікарські засоби для лікування психічних розладів, а також епілепсії, і також буде реімбурсація інсуліну. Тобто це в програмі в майбутньому. Що змінюється саме для пацієнтів? Для пацієнтів, скажімо так, є покращення, вони перестають бути прив'язані до території обслуговування. Якщо раніше за рахунок того, що ми отримували цю цільову субвенцію, так називаємо, на реімбурсацію інсулінів, кожен регіон України отримував кошти в межах кількості людей, які потребують препарату інсуліну і проживають на тій чи іншій території.
Отримуючи кошти, ми розуміли, що пацієнт отримує препарат інсуліну і відшкодовування відбувається саме на території, на якій він прив'язаний, на якій він проживає. Наскільки зараз буде ефективний ось цей електронний рецепт і наскільки лікарі зараз пристосовані до цього? Тобто, чи всі пройшли програму, можливо, навчання? Адже не всі лікарі зараз у нас молоді, є і старше покоління, яке не звикло працювати з комп'ютерами, з електронними якимись програмами. Як це буде і чи готові вони з 1 жовтня розпочати роботу в новому форматі? Дякуємо за запитання. Ну, дійсно, на сьогоднішній день у нас є певні труднощі. Немає труднощів з підготовкою і готовністю лікарів-ендокринологів, взагалі лікарів, тому що працювати в електронному форматі – це не нове. Ми вже працюємо другий рік підряд в електронному форматі, ми виписуємо електронні направлення, працюємо з електронними деклараціями і так далі. Тобто ми вже навіть лікарі, які… Скажімо так, вікова категорія лікарів, вони також навчились не так швидко, але вони працюють і удосконалюються. Єдина проблема наразі – це технічна підтримка деяких місць, медичні інформаційні системи. Не всі медичні інформаційні системи, які працюють в закладах, установлені і надають послуги іншого зразку, готові підтримувати і формувати медичні плани лікування. Ми ведемо в кожному випадку, індивідуально вирішуємо проблеми технічної підтримки. І дуже вдячні є організатори і програмісти, які розробили той чи інший міст. Ми бачимо, що дійсно вони виходять на зв'язок з Департаментом охорони здоров'я, вони переживають і піклуються про те, щоб ми своєчасно розпочали активну роботу впровадження. Саме є рецептів і є лікарняних і медичних висновків про планів лікування інсулінозалежних хворих. Єдина проблема така ще додаткова, те, що у нас на 72 лікарі-ендокринолога, які заявлені і зареєстровані в електронній системі, на жаль, тільки 38 спеціалістів амбулаторного профіля, лікарі-ендокринологи, які мають доступ і можуть працювати з медичними висновками. Тобто, я говорю про те, що лікарі стаціонарного профілю на сьогоднішній день не мають ключів доступу і програма так сформована, що вони не можуть працювати з медичними планами висновками. Тому на 38 лікарів, ендокринологів, дійсно є велике навантаження. У нас 14 лікарів працюють в місті Одесі і 24 працюють в Одеському регіоні. У нас є території, де взагалі немає в штаті лікаря-ендокринолога з тої чи іншої причини. Тобто ми відчуваємо кадровий дефіцит і автоматично лікар-ендокринолог, який залишився територіально максимально близько до обслуговуючої зони, де проживають мешканці і потребують інсуліну, але відсутній лікар-ендокринолог, то вони беруть на себе нагрузку і обслуговують, і вносять електронні плани лікування навіть тих територій, які, скажімо так, не підпорядковані даному закладу. Дуже важка, дійсно важка праця, важка щоденне навантаження. Лікарі працюють і в суботу, і в неділю працювали. Я дуже вдячна керівникам наших лікувальних закладів, які виявилися в такими, знаєте, кризовими менеджерами, які змогли акумулювати сили, знайшли приватних ендокринологів, залучили до роботи тимчасово своїх лікувальних закладів, деякі поділилися своїми спеціалістами, розділили ту кількість, яку обслуговують на часовий інтервал, порахували, скільки потрібно часу і автоматично ще взялись допомагати близько розташованим територіям. Це дійсно говорить про те, що, знаєте, генеральні директори, вони організатори системи охорони здоров'я від Бога, тому що працюють і стимулюють, і допомагають. Медик – це дійсно призвання, і ми бачимо активну участь небайдужості в реалізації даної програми. Тобто не може скластися такої ситуації, коли лікарі не встигають виписати рецепт електронний, і людина залишається без інсуліну. Тобто такої ситуації неможливо, якщо навіть 38, навіть з допомогою. Чи хто це контролює, чи як це контролюється, і чи всі люди все ж таки будуть забезпечені цим препаратом? Дякуємо за запитання. Я хочу заспокоїти всіх мешканців, які проживають і боряться щоденно з таким недугом, як цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний.
Керівники наших закладів спрогнозовують і щоденно рахують ті території, які розуміють, що вони не зможуть своєчасно внести і оформити всі плани лікування, то хворим виписуються паперові рецепти на інсулін, і хворі отримують в аптечній мережі вже зараз запасом на 3 місяці. Другим позитивним моментом є те, що з 1 жовтня починається адміністрування, починається проплата, є лікарняних листів, але ми говоримо про те, що плани лікування ми все рівно будемо формувати і далі. Якщо якась частина ми не встигнемо, ми все одно будемо їх опрацьовувати. Забезпечення хворих інсуліном буде відбуватися навіть в тому випадку, якщо плани лікування не будуть сформовані. Я думаю, що ми будемо реєстри будуть відкриті, і ми будемо надалі підтягувати категорію хворих і працювати в даному напрямку. І в критичних випадках ми будемо виписувати паперовий рецепт, і паперовому рецепту ми будемо ще дореалізовувати ту частину, яка не встигла отримувати препарати інсуліну. Позитивним моментом є те, що дана програма реімбурсації, вона направлена на пацієнтів. Ми говоримо про що? Нам просто важко зробити перший крок, тому що є, скажімо так, супровідні якісь технічні складності з приводу там обладнання, з кадрової спроможності та інше, але в перспективі людина, яка оформила план лікування і отримала перший єлікарняний лист, вона може отримати рецепт, по рецепту отоваритись в будь-якій точці України. Тобто, якщо навіть він проживає і зареєстрований в місті Одесі, а по якісь, скажімо так, працює або навчається в Херсоні, чи в Харкові, чи в Житомирі, він без проблем і без перешкод отримує по єрецепту свій інсулін в тій чи іншій аптеці, яка законтрактована і обслуговується в даному форматі програми працює. І Національна служба здоров'я України бачить в електронному реєстрі, де він отримав лікарські засоби інсулін, і туди буде спрямовуватися кошти. По-перше, це дає позитивне, що ми не обмежуємо пацієнта в виборі території. Він може вільно переміщуватися по території України. По-друге, він може вільно вибрати аптечну мережу і територіально не прив'язуватись до тієї чи іншої максимально наближеної аптеки, до того чи іншого медичного закладу. І по-третє, він має право вибору лікаря, він становиться в вільній виборі лікаря, як лікаря-ендокринолога, так і лікаря свого сімейного. Далі, ще позитивним, що при будь-якому зверненні до сімейного лікаря чи лікаря-ендокринолога в будь-якій точці України, по медичному плану, який відкриє лікар-ендокринолог, він буде бачити всі плани обстеження, всі результати аналізів, всі записи будь-якого лікаря, не тільки по нозології цукрової діабета, а й інші, які, скажімо так, отримував дана людина, дана особа, в тому числі перелік лікарських засобів, результати і так далі. Тобто це дає можливості як лікарю працювати в своєму форматі, виконувати свої посадові обов'язки, надавати максимально якісну, своєчасну медичну допомогу, так і людині, яка звернулася отримати якісну, своєчасну медичну допомогу без обмежень. Ось ви почали розповідати про аптеки. Не можу не спитати, адже це важливий аспект. Чи буде достатня сформована мережа аптек, де люди зможуть отримати інсулін? І як будуть обирати НСЗУ, з якими аптеками заключити контракт чи договір? Ну, ось як це буде контролюватися, як це буде працювати? Будь ласка. Наразі НСЗУ, вони переглядають по заявочному принципу, аптеки подають заявки, розглядаються Національною службою здоров'я, там певні вимоги про співпрацю, по підписанню договору. Я можу сказати, що Одеський регіон працював вже декілька років з аптечною мережою. У нас в області в реєстрі знаходиться 12 571 особа інсулінозалежних, це хворих цукровому діабету першого типу. Із них, на жаль, 626 дітей. І в місті Одесі проживає 5626 осіб. Мережа у нас була, ми працювали з мережою, це 14 аптечних мереж, із них 54 аптечних заклади працювали в нашому реєстрі, мали ключі доступу. І скажу вам відверто, до Департаменту охорони здоров'я звернень з приводу неналежного надання медичної допомоги чи неотримання препарату інсуліну не надходило. Тобто 54 аптеки обслуговували 12 тисяч 571 особу. Якщо така ж ситуація по всій Україні, і я думаю, заклади аптечні, які вже працювали, знають специфіку цієї програми, вимоги і особливості роботи в даної програми. Деякі мають ключі доступу, мають реєстри,
Тому я впевнена, що проблем саме в недостатній аптечній мережі виникати тут не повинно, та й не буде. Єдине, що то, що далі ми вже не будемо адмініструвати дане питання, вже більш буде цими питаннями володіти Національна служба здоров'я, і вже вона буде формувати далі політику реалізації роботи саме з аптечною мережою. На вашу думку, які препарати хронічних захворювань було б доцільно також перевести ось такий формат електронних рецептів, можливо, також з контрактором з НСЗУ, коли вони виплачують там деяку суму з витрат. Які це були б хвороби, які препарати, ось ви як лікар, щоб хотіли ось так? Хочу сказати, що як лікар можу сказати, що ті нововведення, які анонсує Національна служба здоров'я України, це розширення програми реімбурсації, і там появляться нові, розширюються важливості на реімбурсацію лікарських засобів для лікування психічних розладів та поведінки, а також епілепсії. Це є, напевно, також основним з потреб населення, які можливо перенести в формат реімбурсації, як і інсулінів. Тобто, щоб люди могли незалежно від прив'язаності до території, до аптечної мережі, отримувати також лікарські засоби, яких вони потребують, тому що це також така, скажімо так, специфічні люди з специфічними потребами, і вони повинні також своєчасно отримувати лікарські засоби для того, щоб їхнє захворювання не прогресувало, не давало якихось стрімких ускладнень і загострень. А як щодо категорій населення? Яким людям буде повністю безкоштовне постачання інсуліну, кому буде частково і хто буде платити самі за постачання інсуліну, тому що багато категорій населення, багато критеріїв, як відбирали? На сьогоднішній день постанова, ще раз звернусь до постанови Кабінету міністрів 854, вона чітко регламентує всю роботу по реімбурсації інсулінів. По-перше, там є основних таких три ключових моменти. Це затверджений порядок розрахунку гранично-оптових відпускних цін на лікарські засоби, де йде розрахунок, мінімальна вартість лікарських засобів, як по якій вона повинна відпускатись в аптечній мережі. Тобто не буде хаосу по ціновій політиці саме в аптечній мережі. Друге, затверджений порядок реімбурсації лікарських засобів і, скажімо так, перелік лікарських засобів, які буде піддаватися реімбурсації. І перелік категорій пацієнтів, які потребують інсулінотерапії. В даному переліку входить 10 категорій. Ми на сьогоднішній день, ми і працювали так взагалі, у нас централізовано за кошти державного бюджету, повністю покривалась категорія діти та вагітні, ми отримали тести смужки для визначення рівня цукру в крові, і наші дітки, які проживають на території як міста, так і області, були повністю забезпечені тими смужками. В гуманітарній допомозі ми отримали 100 глюкометрів, які були роздані людям, яких діагноз цукровий діабет першого типу, інсулінозалежну форму, було виставлено вперше. Це в якості гуманітарної допомоги, це те, що в 2021 році повністю було зроблено на території. Тому діти і вагітні залишаються пріоритетною категорією на безкоштовне відшкодування препаратів інсулінів, які будуть утримуватися безкоштовно за кошти державного бюджету. Далі це діти, які не навчаються в навчальних закладах, це діти, які мають ускладнення на зір. Ми знаємо, що цукровий діабет, на жаль, трохи коварне захворювання. Воно входить в топ-3 захворювань, які приводять, частіше всього приводять до інвалідизації та смертності. І далі там будуть вже показники, скажімо так, індивідуальні. Тобто це ремісія, на як довго триває ремісія при прийому препарату лікарських засобів інсуліні, коротко або довгої, продовженої дії. Ми говоримо про рівень глюкозированого гемоглобіну в даних особах, ми говоримо про інші лабораторні показники. Також входить, скажімо так, це від введення препарату інсуліну. Це або флакони, або шприц ручки і так далі. Тобто визначення приналежності тої чи іншої особи до тої чи іншої категорії вирішується сімейним лікарем. Якщо особа має певні пільгові основи для внесення до тієї чи іншої категорії, вона буде внесена, де призначено правильне лікування препаратами інсулінів як короткої, так і тривалої дії. І далі буде вирішено питання з приводу вибору препарата, вибору інсуліну. Далі вже по категорії ми будемо визначатися, це буде препарат інсуліну частковою доплатою або безкоштовно, в залежності від
в особливостей даної особи, її пріоритетів, її стану здоров'я в загальному, тривалості захворювання та інше. Дякую вам, що знайшли час завітати до сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, до нашої студії сьогодні завітала Оксана Рукунець-Сорочан, начальник управління організації медичної допомоги. Спілкувалися ми сьогодні про новий механізм видачі інсуліну людям, які його потребують, усі його переваги та недоліки. Мене звати Крістіна Черновалова. До нових ефірів та гарного вам вечора.